І ото той сир даю. Ага, ага. Той сир, творог даю кур. А ти ще виробила висипати? Сказав, що завтра мене тільки набере, скаже. Ну, що завтра працювати. Ага. Ходи крути, подивишся. Сьогодні 26 градусів. Да? Савани такі Це в дуже. тінячку. Залишили на годину. Ще планочку. А ні. Що тут? Ой. Що ти взяв морку? Далі взяв морку? Бери ще по кусочку хліба. В літній кухні. Так, там нам, а ви не знайдете, бо то там я сама можу. То в мене там таке всяке. Вивчає син. Мапа. Де цю? Що зайця ні? Цього як звати? Цього буня. Буня? Оцей спокійніший. А, то той тому Макс. ти його випустив, так? Да? Тому що цей спокійніший. А той такий шустренький. Зайць. Що, прямо так от моркуємо, так? Да?
Читати надо.
Мгм. Пані Галина, принесіть, будь ласка, вершкового масла, ще упаковочку. 100 грамів нам потрібно. А брали вже тут 110? Так, так. Та кидайте все. Оце просто. Мгм. А то не всі році?
Дивіться, все так зробити треба на довісі, буде дверка, аби собі відкривалося, давайте йому. Знала, що мені не буде зробити таку систему, але то... треба. Угу. Ага, он вилазить, так, все. Таке воно сухе. Так. І воно було сире, таке, яке попало. Кецкать. Вирішила в бік рости. Але бурак родить, тут усе. Зробити лунку, так? Я хочу. Так. А я цей потрошу. Ага. Так небагато буде. Добре, Ну, добре. не станемо щось інакше. Трошки так води. Що там лишиться, то добавимо потім. Трохи більше вже не так. Так, скільки тут? Я там уже багато. Так, коли ще стільки через не зійде, я посажу ще потім. Угу. Огірки можна? Що кажете? Огірки. Потім ми це засунемо, а я Ага. доті зроблю межу тут. Добре. Чи ширі доті, а там лишилось багато. Так, там ще багато. Ні, не буде такого. Не так в Мгм, мене мгм. все відділено. Якщо не зійду, то я вже типу сажу потім. Досить цього. То нічого? Дякую. Треба лише вина. Так, так. Ну, ці пороги горбики, вони завертаються на ті ямки, що бурячок. Ого, тако, все. Да. Ти що це? Мокра
земля внизу, а ще водичку, що я думаю, що вони приймуть. Все, отако. Іду далі. Так, погородити все. Ні, та води не треба, вже я гною ще цього насічу. Угу. Так лишила. Все, тоді я оце забираю. Так, так. То забирайте, я полею потім можу. Оце теж залишити тут. М'яско теж не буде. Не буде, тут буде до гною. Так. Це відношу. А відро куди? Біля хати поставити? Відро. Так класно, правда? Виглядати, тому ну, бачите. Тепер, думаю, може шматочок просто покласти. Тут би добре, бо вона рідша. Густа. Добре вас кухати?